Місцева влада, підприємці, активна молодь та діти. Близько 200 прихильників двоколісного спорту у Волочиську об'єднав патріотичний велопробіг. Присвятили захід 25-й річниці незалежності нашої держави. Відтак кількість кілометрів у маршруті була теж символічною – 25. Вдасться нам проїхати символічно 25 кілометрів, так, день народження, і символічно ми будемо святкувати 25-ту річницю, пройдемо цей маршрут. І будемо говорити, підтвердимо те, що сьогодні Україна живе, буде жити і буде мати перспективу у цих дітях, батьках, які сьогодні приймають таку активну участь у даному заході. Вже наступного дня у Волочиську стартував іще один велопробіг. От тільки дистанцію учасники заходу збільшили майже удвічі. Натомість делегація з Волочиського району долала відстань вгору. Подоляни піднялися на найвищу точку України – Говерлу. Там розгорнули жовто-блакитного прапора і заспівали гімн. Свою цю акцію ми присвятили 25-й річниці незалежності. Ми підняли прапор нашої держави площею 25 метрів квадратних. Вікторія Спринчак, новини, телеканал ТВ7+.